У межах великого будівництва на Закарпатті оновили дві школи в Неліпінській зож перших третіх ступенів збудували три додаткові блоки, де зараз розташовані спортивний зал, кухня з їдальною та перехідна галерея, що з'єднує корпуси з основною будівлею. Ще один з виконаних проєктів – реконструкція тернівського опорного закладу загальної середньої освіти. Там для молодших школярів з'явилася велика актова зала, обладнаний кабінет інформатики, клас трудового навчання та інші.